Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати отець Тарас Бублик, і це програма історії з історії Української греко-католицької церкви. Коли чуємо прізвище Стернюк, то найчастіше в уяві виникає постать єпископа та керівника греко-католицької церкви в підпіллі Володимира Стернюка. На YouTube-каналі живого телебачення ви можете ознайомитись з інтерв'ю та кількома фільмами про життя і діяльність архієпископа Володимира Стернюка. Посилання у коментарях. Проте Стернюки – це відома галицька родина, яка дала Україні чимало видатних як релігійних, так і світських діячів. Серед них слід згадати отця Євстахія Остапа Стернюка, рідного брата архієпископа Володимира. Отець Остап народився 7 квітня 1909 року Пустомита в сім'ї місцевого священика Володимира Стернюка. Його мати походила з родини Коновальців і була тіткою провідника організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Остап навчався в народній школі, згодом в академічній гімназії у Львові. Під час навчання він вступив у молодіжну патріотичну організацію «Пласт». Був розвідником у куренні імені Святослава Хороброго. Особисто він згадував про численні гірські походи, які проходили пластуни у ті роки. Цитую. «Ходили на прогульки, навіть на Гуцульщину, на Писаний Камінь, на Говерлю Закарпаття, на Шпиці. Зокрема, особливо йому запам'яталося той момент, коли пластунів до себе запрошував митрополит Андрей. І разом з ними їв хліб з маслом і запивав по-пластунськи чаєм з менашки. Також Остап створив осередок пласту Пустомита. У 1928 році він вступив у Богословську академію у Львові. Успішно закінчивши її, він одружився з донькою греко-католицького священика зі Станіславівської єпархії Нестора Кисілевського Марту. 27 травня 1934 року Остап Стернюк отримав священичі свячення з рук єпископа-помічника Львівського Никити Будки. Спочатку його дошпастерська кар'єра була пов'язана з Перегінськом. Проте перед початком Другої світової війни він був переведений до Зарудець Яричівського деканату недалеко Львова. Сам священик свідчив, що його перевели з Перегінська на вимогу польської влади, оскільки його підозрювали у допомозі місцевим членам ОУН і що він відкрито підтримував утворення Карпатської України. Польська адміністрація не бажала мати у прикордонному регіоні такого священика-патріота. Під час німецької окупації отець Остап перейшов на посаду адміністратора Сваричів-Рожнітівського деканату, тепер це Івано-Франківська область. Після встановлення радянської влади отець Стернюк ще близько року пропрацював у Радчі біля Станіславова, родинному селі дружини Марти, але мусив залишити парафію, оскільки навідріз відмовився підтримати діяльність ініціативної групи по воз'єднанню греко-католицької церкви з російською православною церквою. До речі, отець Остап у кожній парафії засновував хор, оскільки сам мав хороший слух та голос. Щоб не потрапити у руки НКВС, Стернюк переїхав до Станіславова, де закінчив водійські курси. Згодом переїхав у Львів і працював спочатку шофером, а потім агентом постачання в артілях «Червоний промінь» і «17 вересня». Проте йому не вдалося уникнути репресій. Варто сказати, що у той час у Львові було вбито отця Гавріла Костельника, голову ініціативної групи, а згодом Ярослава Галана, автора статті «З Христом чи ножем», яка стала початком репресій проти греко-католицького духовенства. Органи Держбезпеки активно почали арештовувати священиків, яких оминули репресії у попередні роки, не жаліючи навіть тих, які воз'єдналися з Російською православною церквою. І так, 15 грудня 1949 року співробітники МДБ прийшли за отцем Остапом. Йому інкримінували зв'язок із зв'язковою Романа Шухевича, Галиною Дідок, псевдо Анна. Окрім цього, МДБ пригадало Стернюку, що він, будучи студентом Львівської гімназії, протягом 1926-1928 років був учасником націоналістичної організації «Пласт». Також, що він був членом націоналістичної організації «Просвіта». Проводив заняття з членами цієї організації, виховував їх в націоналістичному дусі.
Традиційно, як і всіх арештованих священиків, слідчі звинувачили отця Стернюка у співпраці з німцями. Священик утримувався у львівській тюрмі номер 1, відомою під назвою Бригітки. До речі, у камері в жахливих нелюдських умовах постійно проводив молитви зі співв'язнями. 6 вересня 1950 року отець Стернюк рішенням трибуналу військ МВС у Львівській області засуджений за статтею 54 пункт 1а і пункт 11 Кримінального кодексу РСР до 25 років виправно трудових таборів і 5 років позбавлення громадянських прав. Отець Остап у касаційній скарзі просив переглянути засуд, оскільки всі зізнання були отримані внаслідок фізичних тортур, і що фактично головним мотивом його арешту та кримінального переслідування була відмова воз'єднатися з Російською Православною Церквою. Проте все залишили без змін. Покарання священик відбував у таборах Воркути. У своїх спогадах він згадував, що незважаючи на табірний режим, йому вдавалося служити літургії, святкувати великі свята, Різдва і Пасхи. Дружина прислала цю Остапу у посилці порізану просвору та родзинки, з яких священик виготовляв вино, і так він все мав необхідне для служби Божої. Вже коли отець Остап був переведений на спецпоселення, то продовжив відправляти літургії та уділяти святі тайне вірне. Навіть мав місце випадок, що його зловили під час служби Божої і за це отримав покарання в карцер. Також він став одним з учасників страйку в таборах Воркути, які відбулися після смерті Сталіна в липні-серпні 1953 року і були жорстоко придушені радянською владою. Проте згодом йому вдалося добитися перегляду справи і його звільнили достроково у серпні 1956 року. Повернувся до Львова, але тут стикнувся ще з однією формою репресивних заходів влади, а саме, що колишніх політичних зеків не хотіли прописувати у місті. Спочатку замешкав у Пустомитах, а потім правдами-неправдами він оселився разом зі сім'єю у Львові. Влаштувався простим робітником у львівському міському виробничому тресті «Зелене господарство». До речі, там також працював його старший брат, підпільний владика Володимир. Обидва Стернюки постійно підтримували контакт. Часом владика приходив до родини Остапа відслужити літургію. Також у їхньому помешканні відбувалися свячення. Зокрема, 30 вересня 1986 року відбулася архієрейська хіротонія владики Юліана Вороновського. Сам священик служив підпільно, уділяв треби підпільним греко-католикам. Часом їздив на запрошення до колишніх своїх парафіян. Активна душпастерська діяльність отця Остапа не залишилася поза увагою правоохоронних органів. У 1972 році у помешкання священика районною прокуратурою був проведений обшук. Виявлений церковний одяг та релігійні книжки конфіскували. Репресії зазнали й діти отця Стернюка. Зокрема, доню Галину і Христину змушували вплинути на батька, що він покинув священичу діяльність, мовляв, покаявся перед смертю, що, очевидно, вони відмовилися робити. І в результаті їм настійно рекомендували звільнитися з Львівської консерваторії, що вони і зробили. Отець Остап дожив до виходу Української греко-католицької церкви з підпілля, але через стан свого здоров'я вже не міг дошпастерювати на парафії. Він помер 19 травня 1993 року і похований на цвинтарі у Пустомитах. Отець Остап Стернюк – це приклад відданого служіння церкві та українському народові. Отримавши релігійне та патріотичне виховання у родинному колі, у Пласті та духовній семінарії, він не зрікся своїх принципів ані в застінках тюрми НКВС, ані в таборах Воркути, ані під тиском комуністичної тоталітарної системи. Такі священики, як отець Остап, стали тим міцним фундаментом, який був запорукою відродження церкви та української держави. На цьому наразі все. Підписуйтесь на соцмережі «Живого телебачення». До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.